Ви задоволені тим рівнем фінансування медицини, який закладений в проект бюджету? Категорично ні. І я про цю позицію говорю вже декілька місяців. Я вважаю, що в нас буде катастрофа в ситуації, якщо ми залишимо заробітні плати медичних працівників на тому рівні, на якому вони є. Я не розумію, чим завинилися медичні працівники перед Україною, що ми їм платимо, підкреслюю, заробітну плату на рівні виплат безробіття. Що вони ще повинні зробити, яким ще живим щитом повинні стати між нами і хворобою, ніж те, що вони вже зробили, довели це при ковіді. Я неодноразово вже говорив, я приводив приклад, коли жінка працює в реанімації неврологічного відділення. 15 років працює, Жанна Васьківська, Житомирська обласна лікарня. Показує мені в захваті, як вона лікує, якого вона досягає результату з жінкою, в якої був інсульт. І потім я питаю, яка у вас заробітна плата? Вона опускає очі і говорить, ну, близько, без доплат, які ви зараз ввели, близько 6 тисяч гривень. Це ненормально. Це сором для держави. І якщо ми не хочемо, щоб вони всі поїхали, ми повинні це зробити. Вони поїдуть в Польщу, в Німеччину, в Чехію. Я сьогодні проводив медичну раду. Ну, в мене є медична рада, яка складається з провідних фахівців нашої країни. Вони говорять, перше, що зараз чим займаються наші інтерни, це виключно вчать іноземну мову. Бо вони всі збираються їхати з країни. В нас 50 тисяч лікарів, які є пенсійного віку. Ми можемо просто прокинутися одного разу в країні, в якій буде апокаліпсис, в якій не буде, може бути все, ліжко, кисень, апарати, не буде лікаря і не буде медичної сестри.